Сьогодні близько 10:30 на аварійному відрізку дороги перехресті вулиць Житомирської і Цадика сталася дорожньо-транспортна пригода за участі пасажирського автобуса та легкового автомобіля. Водій автобуса не помітив вазівки, що рухалась головною дорогою, не надав переваги у русі. Це стало і наслідком зіткнення. Водій автобуса ВАЗ, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу русі автомобілю ВАЗ-2106, який рухався по головній дорозі. Внаслідок чого сталося зіткнення двох транспортних засобів. Водія ВАЗ-2106 із значними тілесними ушкодженнями за лічені хвилини лікарі швидкої госпіталізували до центральної міської лікарні. Водії пасажири автобуса, на щастя, не постраждали. Внаслідок ДТП тільки один потерпілий. На даний час оформляється дорожньо-транспортна пригода. Відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час будуть назначені ряд експертиз. Від результатів проведених експертиз залежатиме, яке покарання понесе водій, котрий з тих чи інших причин не дотримався правил дорожнього руху. Це буде залежати, який водій отримав тілесні ушкодження. Якщо легкі, то буде притягнутися до адміністративної відповідальності. Якщо середньої тяжкості, то справа буде направлятися до суду. Скажіть, автобус був повний людьми, так? Автобус, да, рухався з пасажирами, він якраз рухався по маршруту номер 5. На даний час ніхто в лікарню з пасажирів не звертався.